Всім привіт! Мене звати Леся Коцар, я директор з маркетингу компанії «Джерелля». І сьогодні ми знову будемо з вами говорити про наш продукт. І сьогодні особлива ситуація, тому що ми будемо говорити про цілий комплекс. Комплекс серії «Hire System». Що потрібно сказати про цю серію взагалі? Ну, перше, те, що в її склад входять натуральні компоненти. Натуральні компоненти, які забезпечують високу результативність. Це екстракт пижма, це екстракт кропиви, лопуха і карликової пальми. І в залежності від того, який продукт ми використовуємо, там комбінується склад активних компонентів, саме призначений або для шкіри голови, або для волосся, або в комбінації. І так, з чого почнемо? Почнемо з першого кроку. І як ви бачите, це особливо потрібно сказати, кожен наш флакончик помічений кроком, який потрібно використовувати, за яким. І так, перший крок – це есенція для шкіри голови. Ми наносимо її до миття голови, наносимо на 5-10 хвилин, залишаємо для активізації активних речовин і потім переходимо до звичних гігієнічних процедур миття голови. Слідуючий крок – це шампунь. Саме шампунь забезпечує неламкість волосся, і якщо у вас були сухі дуже кінчики, при регулярному використанні ви досягнете свого результату – це гладенькі, непосічені кінчики волосся. І так, слідуючий крок – це крок третій і четвертий. Чому я говорю про них в парі? Тому що це кроки, які взаємно заміняємі. Чому? Тому що це бальзам для волосся і маска для волосся. Якщо ваше волосся схильне до надлишкової жирності, то я рекомендую використовувати або бальзам, або маску, щоб надлишково не обтяжувати волосся. Знову ж таки, бальзам наносимо, як звикло, відразу після миття голови, залишаємо буквально на 5 хвилин і змиваємо. Така сама інструкція по користуванню і маскою, тільки залишаємо вже її на 5-10 хвилин. І останній крок, п'ятий. П'ятий крок – це наша есенція для шкіри голови, яка, ви знаєте, має таку унікальну здатність, вона пробуджує навіть сплячі фолікули. Що це таке? Це коли фолікула із-за недостатності вітамінів і мінералів, із-за недоживлення їх активними компонентами, знаходяться в сплячому стані. Саме ця сиворотка активує ці фолікули, і, звичайно, у нас з'являється пишна об'ємна шевелюра. І так, серія Hire System – це дійсно серія, яку варто використовувати комплексом. Особливо, якщо у вас є проблеми з випадінням, якщо у вас є проблеми з сухістю волоссям, якщо у вас є проблеми з посіченими кінчиками. І що стосується ціни? Ми завжди тепер будемо аналізувати, як представлена наша серія в ціновій категорії. І давайте зазначимо, що весь комплекс коштує 449 гривень. Якщо порахувати, скільки коштує окремо взяти продукт в наборі, то ви відразу зрозумієте, наскільки це економічно виправдано. І так, рекомендуємо нашу серію Hire System для наших клієнтів, для ваших нових консультантів, для ваших партнерів, яких ви намагаєтеся залучити до бізнесу. Якщо вам сподобалася наша серія Hire System, заходьте на наш сайт, купуйте продукцію і відправляйте позитивні відгуки.